Сімейним законодавством це питання врегульоване. З одного боку, кожна дитина має право на підтримку спілкування з кожним з батьків, незалежно від того, чи проживають вони разом в одній сім'ї, чи проживають окремо. А з іншого боку, є обов'язок батьків брати участь у вихованні дітей, теж незалежно від того, чи це в одній сім'ї проживають батьки, чи вони розлучені. Найчастіше після розлучення батьки мирно вирішують ці питання, домовляються, як кожен з них буде брати участь у вихованні дитини, як буде дитина проводити спільний відпочинок, аліментні зобов'язання. І тоді не виникає необхідності звертатися в різні інстанції для вирішення спору, тому що спору немає. Бувають випадки, коли процес розлучення довготривалий, кожен з батьків має свої власні позиції, інтереси, свої погляди на виховання дитини. І після розлучення часто вони не можуть дійти згоди стосовно того, як кожен з батьків буде брати участь у вихованні дитини. Найчастіше це виникає питання зустрічі з дитиною, безпосереднього контакту з дитиною. Які дні, які часи, які години, як проводити спільно вихідні, канікули. І в цьому випадку батьки звертаються до органу опіки і піклування, який може вирішити дане питання, або до суду. Коли звернення йде до органу опіки і піклування, то в цьому випадку батьки подають до служби у справах дітей за місцем проживання дитини необхідний мінімальний пакет документів, і служба у справах дітей вивчає причини непорозумінь між батьками, оцінює спроможність батька, який бажає зустрічатися з дитиною, виконувати обов'язки і що таке спілкування не перешкоджає інтересам дитини. І з урахуванням всіх вивчених обставин готується висновок про спосіб участі батька у вихованні дитини. Цей висновок виноситься на розгляд комісії з питань захисту прав дитини за участю обох батьків і, відповідно, потім готується рішення органу опіки і піклування, яке обов'язкове до виконання кожним з батьків. В процесі підготовки даного рішення вивчається думка дитини, вивчається прихильність дитини до кожного з батьків і взагалі питання розглядається з точки зору забезпечення на кращих інтересів дитини. Не інтересів батька, не інтересів матері, а перш за все інтересів дитини і забезпечення її права на піклування з боку обох батьків. Якщо батьки не виконують рішення органу опіки і піклування, бувають і такі випадки, за невиконання рішення органу опіки і піклування щодо визначення способу участі батьків у вихованні дитини, настає адміністративна відповідальність, і невиконання такого рішення карається штрафом у розмірі від 100 до 150 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто рішення органу опіки про визначення способів участі у вихованні дитини є обов'язковим до виконання кожним з батьків. Може статися так, що батьки не погоджуються з висновком органу опіки і піклування, вони його можуть оскаржити в судовому порядку, а можуть безпосередньо звернутися до суду з даного питання. Але все рівно орган опіки і піклування буде вивчати дане питання і готувати відповідний висновок до суду. Хочу порадити батькам. Звичайно, ми не можемо вплинути на процес розлучення, але в таких випадках пам'ятайте про дитину, бережіть її психіку. Розлучайтеся, не задіюючи інтереси дитини, не маніпулюючи її інтересами. І тоді процес розлучення не буде таким важким, і ви зможете зберегти нормальне відношення до себе дитини і дитини до вас. Раджу батькам мирно вирішувати питання, які стосуються
дитини, навіть і при розлученні, дитина не повинна страждати від того, що батьки не проживають разом. Вона повинна мати вільне спілкування з кожним із батьків, якщо таке спілкування не перешкоджає нормальному розвитку дитини.